Навчання рятувальників, як безпечно відпочивати на воді. Відомі краяни, життя закарпатської письменниці, вплив соціальних мереж, шкода чи користь. Про те, як рятуватися тваринам у спеку, про відомі водні джерела на Закарпатті, церковні пам'ятки краю. Навчання рятувальників, як безпечно відпочивати на воді. Відомі краяни, життя закарпатської письменниці. Та про інші події, про які говорили закарпатці на тижні, що минає, дивіться в підсумковій програмі «7 днів» у суботу о 19:00 та в неділю о 20:20.